Прикарпатський стрибун з трампліна Євген Марусяк здобув перемогу на етапі Кубка ФІС у румунському Ришнові. За результатами двох спроб він на 7 балів випередив срібного призера. Спортсмен каже, вибороти золото було складно, адже через пандемію він практично не тренувався. Складні в тому, що не було підготовки у нас до змагань. Ми тільки приїхали і зразу майже змагання там потренувались, скільки у нас було 7 тренувань стрибкових. А люди вже стрибають, там набирають по 600-700 стрибків, а у нас тільки, може, до 70 стрибків було. Ще одне золото з цього ж турніру привіз і Віталій Калініченко. Розповідає, суперники були сильні, тож довелось докласти багато зусиль, аби перемогти. Усі суперники треба цінувати і знати, що вони так само хочуть виграти, вони всі тренуються. Я рахую, ну, такі із команд, просто вони мали можливість тренуватися на даний момент, то непогані результати вони показували. Старший тренер збірної команди України каже, результатами хлопців приємно здивований, тому що цей сезон був важким. Їм теж не просто, блін, без стрибків, без нічого. Ми поїхали так, можна сказати, блін, 7 місяців не пригаючи, це дуже великий удар по техніці стрибка, по виконанню роботи. Я надіявся, що топ-3 буде. Ну, 2 місця це для мене це дуже хороший результат на даний момент. Загалом на етапі Кубка ФІС в Ришнові змагалось 5 українських спортсменів. Це всього третя перемога українських стрибунів з трампліна в історії у рамках стартів під егідою ФІС. Окрім України, участь у турнірі взяли представники з Румунії, Чехії, Словаччини та США. Юлія Торконяк, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».